Вітаю! З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. А зараз щодо новин минулого тижня. Львівському державному університету безпеки життєдіяльності 13 років. 13 років тому Львівський інститут пожежної безпеки Міністерства надзвичайних ситуацій України реорганізовано у Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. З тих часів наш університет, крокуючи в ногу з освітнім прогресом, здійснює підготовку тих, хто стоїть на варті людського життя – висококваліфікованих фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Завдяки титанічній праці адміністрації, науково-педагогічних працівників, партнерів та друзів університету – технічного персоналу, кожного курсанта та студента ми досягли омріяних висот і поставили нові цілі. З року в рік лави дружньої університетської спільноти поповнює нова генерація свідомої української молоді, за якою майбутнє нашої держави. Отож, вітаємо всіх і кожного, хто має високу честь бути частиною Альма-Матер Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. У університеті відбувся другий круглий стіл. Пожежі в природних екосистемах, деградація та знищення лісових масивів, фітомеліорація девастованих ландшафтів. 29 березня у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності кафедра екологічної безпеки Навчально-наукового інституту цивільного захисту провела другий круглий стіл «Пожежі у природних екосистемах, деградація та знищення лісових масивів, фітомеліорація девастованих ландшафтів». В обговоренні взяли участь представники нашого університету та Національного лісотехнічного університету України. Були розглянуті такі питання. Особливості виникнення та поширення пожеж у природних екосистемах, лісові пожежі, пожежі на сміттєзвалищах і породних відвалах шахт та дослідження умов, які цьому сприяють. Екологічна небезпека пожеж у природних екосистемах, екологічна небезпека девастованих ландшафтів, сміттєзвалищ, породних відвалів шахт, техногенних водойм, промислових об'єктів. Наукові основи локалізації та ліквідації пожеж у природних екосистемах, деградація лісових екосистем під впливом природних та антропогенних процесів тощо. Обговорення питань та проблем у сфері пожеж у природних екосистемах створило хорошу наукову платформу для подальших досліджень, вирішення нагальних проблем та співпраці. Дослідження, які стосуються і пов'язані з таким явищем небезпечним природним, як лісові пожежі, на сьогоднішній день є дуже актуальними і набули свого розвитку. Причому цими дослідженнями займаються не лише в масштабах світових, не лише в масштабах європейських, але дуже приємно, що і в наших вітчизняних українських масштабах це питання є дуже актуальним. Університеті відбувся семінар з питань кризового управління під час надзвичайної ситуації радіаційно-хімічно-біологічно-ядерного характеру. 27 березня 2019 року відбувся семінар доцента кафедри пожежної тактики та аварійно-рятувальних робіт за результатами участі в першому циклі тренінгів, що відбулися в місті Києві, з питань кризового управління під час виникнення ситуації радіаційного, хімічного, біологічного та ядерного характеру. Цикл тренінгів з кризового управління – це результат тісної співпраці ДСНС України та Міністерства закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина. Під час свого виступу доцент Лазаренко Олександр Вікторович доповів присутнім про мету цього проєкту та цілі, які були досягнуті впродовж тренінгу, а також поділився своїм досвідом щодо проведення командно-штабних навчань. Упродовж семінару неодноразово зауважували, що саме навчання аспектам кризового управління через проведення командно-штабних навчань є однією з найуспішніших та найбільш розповсюдженою на сьогоднішній день по всьому світі. Було 5 таких модулів, загальною тривалістю 4 дні, і відповідно закінчилися вони 14 березня 2019 року. Загальна назва, якщо брати по сертифікатам, які отримали, це був семінар, це був цикл тренінгів присвячений для того, щоб навчити тренерів для подальшого проведення подібних заходів. А саме це фактично підготовка та проведення командно-штабних навчань з метою відпрацювання питань кризового управління під час виникнення надзвичайних ситуацій, ЕКБЯ характеру, тобто всі знають,
займаються, або СІПІРН, якщо англійською мовою, або нашою українською, то радіологічною, хімічною, біологічною, ядерного характеру. Університеті відбулася 14-та міжнародна науково-практична конференція «Проблеми та перспективи розвитку системи безпеки життєдіяльності». Молоді науковці України та Польщі, представники понад 30 закладів вищої освіти та науково-дослідних установ зібралися в стінах Львівського державного університету безпеки життєдіяльності для обговорення актуальних питань безпеки життєдіяльності та визначення пріоритетних напрямів розвитку галузі у майбутньому. Під час пленарного та секційних засідань 90 курсантів та студентів взяли участь у конференції. Ще 140 молодих науковців приєдналися до конференції заочно. Учасники конференції обговорювали актуальні питання пожежної та техногенної безпеки, цивільного захисту, безпеки та охорони праці, організації проведення аварійно-рятувальних робіт та гасіння пожеж, організаційно-правові, екологічні, природничо-наукові, соціальні, психолого-педагогічні аспекти та гуманітарні засади безпеки життєдіяльності, використання інформаційних технологій, а також управління проектами та програмами у сфері безпеки життєдіяльності. Учасники конференції відзначили, що за останні роки активізувалась робота із формування нових концептуальних підходів щодо розроблення, дослідження, випробовування та впровадження у практику нових вогнегасних речовин, інноваційних проєктів. Молоді науковці розглянули перспективи розвитку забезпечення безпеки життєдіяльності. Подальшого розвитку набувають міжнародні зв'язки у галузі безпеки життєдіяльності. Разом з тим доводиться констатувати, що ситуація щодо рівня захищеності об'єктів та населених пунктів вирішена не до кінця та потребує постійної уваги як нашої, так і інших держав. Тема моєї доповіді – аналіз розрахункових та експериментальних методів знайдення часу евакуації. Ця тема є дуже актуальною, тому що у нас у Черкасах, де я навчаюся, дуже мало є шкіл з системами оповіщення про евакуацію для дітей. Це є актуальним, тому що необхідно додатково, так як вони не мають таких систем, необхідно додатково проводити заняття. І цю тему необхідно висвітлювати, тому що в Україні взагалі є така небезпека, особливо після виникнення пожежі у таборі в санаторії «Вікторія». Така конференція задана спочатку розвіянням своїх умієнтності і пасій, którymi можемо поділитися з іншими, і є то поширення спочатку віці. А єсть нам дуже мило, jesteśmy вдячні за запрошення нашої вчені на конференцію в Львові. Jest to naprawdę wspaniała okazja, żeby posłuchać prezentacji innych uczniów, studentów i dowiedzieć się czegoś nowego. Березня у Центрі культури та мистецтв відбувся вечір, присвячений 205-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Традиційно щороку в березні в університеті відбуваються заходи, присвячені великому Шевченкові. Тому 26 березня в Центрі культури та мистецтв відбувся вечір, присвячений 205-й річниці від дня його народження. Усі часи наш національний геній був актуальний для українців, але зараз ця актуальність відчувається особливо. Тому й виникає необхідність наблизити Шевченка до молодої людини, всіляко сприяти тому, аби вона частіше брала до рук Кобзар, бо в ньому відповідь на багато наших питань. В ньому глибина і велика правда життя. Чудову мистецьку композицію «Любити правду на землі» підготували студенти Навчально-наукового інституту психології та соціального захисту за участі також працівників інших інститутів університету, а режисером естетично довершено скомпонованої постановки виступила старший викладач кафедри українознавства, заступник директора Інституту з виховної роботи Галина Григорівна Хлипавка. Прекрасний сюжет цього новаторського мистецького дійства включав і репові композиції на слова Шевченка, ілюстрації на мультимедійному екрані у вигляді рокових композицій гурту «Кому вниз». І скомпоновані самими учасниками концерту пісні, прекрасні танцювальні номери і, звичайно, глибоку поезію самого Кобзаря, ілюстровану неперевершеними картинами-ілюзіями з подвійним змістом відомого художника Олега Шупляка та вдало підібраною музикою. До проведення вечора долучився також відділ виховної, соціально-гуманітарної роботи та психологічного забезпечення, студія акторської майстерності, духовий оркестр університету під керівником
керівництвом майора служби цивільного захисту Богдана Кладька. Додаткових барв цьому дійству надав виступ дитячого танцювального колективу «Плеяда» під керівництвом свого хореографа, студентки другого курсу навчально-наукового інституту психології та соціального захисту Наталії Гром'як. Чудовим танцем діти проілюстрували ідею оновлення всього живого на землі з приходом весни. Шевченко сучасний, він непроминальний, вічний, до нього треба доростати, в нього треба заглиблюватися на кожному своєму життєвому етапі. Відкривається він щоразу по-новому, його треба хотіти пізнавати і бути гідним його. Нехай тепло і світло буде на душі і в серці. А ця пора принесе натхнення, легкість та радість. З вами були новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. На все добре, до нових зустрічей!